Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо. Отже, більше тисячі переселенців із дітьми, з тваринами, котами, собаками, черепахами, навіть хом'яками, таку велику кількість за час війни прихистили в своєму центрі для переселенців телеведуча Леся Нікітюк і волонтерська команда, власне, яка працює разом з нею, вона відкрила цей прихисток з перших днів повномасштабного вторгнення. І це ще одна така історія того, як людина трансформувалася, перекваліфікувалася, да, і почала допомагати іншим, тому що робили все, і годували, і забезпечували одягом, і розселяли, і все, що треба. А найцікавіше те, що Леся за все це платила сама. Ну от в центрі побувала наша журналістка Наташа, Наталка Щука. Вони якраз з одного міста. Деталі подивіться, Наталка все нам підзняла, зараз все побачите. Ми заходимо в одну із шкіл міста Хмельницького. Тут колись вчилась Леся Нікітюк. Від початку повномасштабного вторгнення це місце перетворилося на прихисток для переселенців, який створила телеведуча. Леся не просто переймається за долю переселенців, а фанатично хоче кожному допомогти почати життя спочатку. Я кожну історію пропускаю через себе. Я не уявляю, якби мене забрали мій дім. І я б залишилась без нього, тому що ми всі патріоти свого дому. Я вірю, що вони туди повернуться. І вони вірять в це. І от ця віра, оце найголовніше, що зараз у нас є. Прихисток почав працювати на початку березня. Леся знає історію кожної родини. От діти тільки приїхали, сім'ї буквально день як з Херсонщини, і вони малюють отакими темними кольорами. От навіть можете побачити, ну вони ці кольори на малюнках, вони переважно темні. От тут усіх реєстрували, поселяли, давали необхідне і годували. Тут в нас фуршет, компоти, узвари, солодощі дітям, печиво, дитяче харчування. Тут, тобто, ну в будь-який момент може там сім'я прийти, щось там ще перекусити, окрім там сніданку, обіду і вечері. Лесю тут люблять і поважають. І навіть люди старшого віку звертаються до неї на ви. Як ви мене звати? Леся Іванівна. А чому? А тому, що вона дуже добра людина, дбає про всіх людей, дітей. Все в неї виходить. Раніше Леся жила кар'єрою, роботою на телебаченні. Про таких кажуть, зробила себе сама. Їй завжди було непросто, бо ніхто не допомагав. Я тільки кудись дійшла. Я тільки-тільки зупинилась і думала про сім'ю. Зараз все з нуля. Вона добре знає на власному прикладі, як важливо підтримати людей, які зневірилися, особливо зараз. Тому й робить для них усе, що може. Ці діти та їхні батьки покидали домівки під обстрілами. Юля із Херсонської області – мати трьох дітей. Усе її життя помістилося в багажник старенької машини. Найцінніше із запасів – мішок картоплі. Позвонив сусід через дорогу, ну він нам кум. Позвонив, сказав, війна почалась. Ну, зразу я ще, чесно, чертихнулась, думаю, ну чого дзвонить так. А потім вийшли, воно з тої сторони почалось. В общем, небо було красне з усіх сторон. Юля з родиною добиралася до Хмельницького майже тиждень. Із собою родина взяла ще й собаку та кішку, яка дорогою народила четверо кошенят. І весь цей час вони всі разом жили в машині. А це Катя, і їй покидати рідний дім було найважче. Вона мати п'ятьох дітей і на момент зйомок чекала на шосту.
На цій машині вона разом з чоловіком і дітьми тиждень добиралася до прихистку. Авто постійно ламалося, а чоловіку Каті доводилося його ремонтувати під обстрілами. Машині 28 років. Для цих родин Леся Нікітюк знайшла окреме житло. І тепер вони починають нове життя на Хмельниччині. Тобі подобається будинок? Катя народила шосту дитину. Сина назвали Богдан. Сама Нікітюк жартує, що він тепер Богдан Хмельницький. Прихисток Лесі допоміг понад тисячі людей, які тікали від війни. Усі тепер мають житло, тому телеведуча вирішила закрити свій центр. Але про тих, кому вона допомогла і за кого тепер відповідає, Леся не забуває і продовжує їздити в гості.